доріг. Дорожній фонд для Полтавської області становить 1 мільярд 311 мільйонів гривень. Пробачте. Кошти з дорожнього фонду розподілені наступним чином. 607 мільйонів заплановано на капітальний ремонт доріг, 445 на поточний середній та 259 мільйонів відповідно на експлуатаційне утримання. За рахунок коштів капітального та поточного ремонтів, які будуть сплановані на це, ми відремонтуємо більше 95 кілометрів наших доріг. Тобто буде укладено суцільне асфальтобетонне покриття. Вже з 1 березня, тобто відчора, ми почали програму «Велике будівництво», і ви всі, якщо їздили, можете бачити, вже розпочаті роботи на автодорозі Київ-Харків-Завжанський в межах міста Полтава. Працює близько 10 одиниць техніки. Ми продовжуємо цей об'єкт перший, і далі продовжуємо інші капітальні ремонти. На цьому слайді ви можете бачити об'єкти, які погоджені і будуть реалізовані в поточному році. Це об'єкти капітального ремонту, які виділені синім кольором, та зеленим відповідно поточні ремонти.